Доброго ранку, друзі. Ми повертаємося у студію. Файного ранку на нашому годиннику. Не знаю, як на вашому, на нашому 7:47. І у нас нарешті є гості наші ранкові. І та, це не може не тішити. Чекали. Я ж присів на диван. Від щастя, насправді. Друзі, до нас сьогодні завітав Дмитро Щебетюк, український активіст, спортсмен, блогер, мандрівник, співзасновник ініціативи «Доступний юей», а також ведучий рубрики «Інклюзія» програми «Грати песик дужка гривня», знак питання «Долар нуль». Доброго ранку, Дмитре. Доброго ранку. Тебе бачите насправді. В першу чергу, як тобі Тернопіль? Як враження? Які локації встиг відвідати? Тернопіль – гарне місто, файне, як то кажуть. Сподобалося мені от набережна дуже, і, в принципі, і центр, і саме місто гарне. Єдине, що у вас так багато-багато маршруток, і вранці от ішли до вас, і просто місто загазоване, сонце пробивається крізь маршрутки, крізь дим їхній. От, але класно, гарну набережну зараз реставрували, то прикольно виглядає. От. Це перше враження, яке склалося від Тернополя. Тернопіль, та, в принципі, він загазований нашими маршрутками, хоча, як говорить статистика, він десь там в кінці. Ми дивилися нещодавні дослідження однієї із служб, яка визначає, власне, рівень загазованості. Ага. То Тернопіль десь там пасе задніх, і це добре. З цим зрозуміло, Тернопіль привабливий. Чи доступний Тернопіль? Власне, от про це ми хочемо поговорити. Насправді, жахливо все в місті. Реально, якщо то, ну, для мене склалось враження, це десь от Запоріжжя, Кривий Ріг, при тому, що це міста в моїм особистому рейтингу внизу, там, ну, не враховуючи Чернігів, то окрема історія, він вже змінився, просто там давно не був. Але я не очікував, якось я був 3 роки тому тут, і по факту за ці 3 роки майже нічого не змінилося. І це дуже прикро, тому що видно були навіть нещодавно, відносно нещодавно реконструйовані вулиці, є видно, що там робилися пониження, але вони все одно з надто великими перепадами висоти між тротуарами. Ну і до будівель так само більшість, ну, складно досить потрапити. Аптеки незручні також не облаштовані, неможливо скористатися. Якщо говорити про порушення певних норм, які вони є? Топ-3 найбільших порушень? Перше, то пониження. Зараз по нових ДБНах взагалі пониження на переходах в нуль має бути, тільки паралельно має бути ще тактильна плитка нанесена для незрячих людей. Потім кут нахилу, власне, це якраз те, що він має бути до 5 градусів, на переходах може до 6 максимум допускатися. Дехто плутає там відсотки з градусами, відсотки це там, ну коротше, градуси. Також ці поручні на висоті 70-90 сантиметрів, ну, облаштовано обирання. Це той самий-самий мінімум такий, який для того, щоб пересуватися містом, можна було б хоча б. Якщо ти інспектуєш місто, перше, на що ти звертаєш увагу, це, власне, так, якраз є ці з'їзди. Це переходи, так. Так, це переходи. Якщо говорити про аптеки, що в цьому випадку, як діяти, коли аптеки є приватною власністю, як достукатися? Ну, чи зацікавлені тут в цьому власники аптек, щоб їхні аптеки тут були трошечки доступні? Тут інша розмова. Тут відбувається порушення законодавства, тому що тобто аптеки, так, вони не мають права навіть отримати ліцензію на діяльність, якщо вони недоступні для маломобільних груп населення. Та сама історія Франківської чомусь. Тобто і кнопка виклику, ця, що там десь ставлять, десь не ставлять, і здебільшого вона не працює. Ага. Це теж не є елемент доступності, це типу просто якби відмазка. От і все. Бо по факту її не мають сприймати як щось серйозне і те, що дійсно заміняє доступність. У мене була історія, можу вам веселіше трохи розказати. Як це не дуже весела історія, але от про аптеки, про кнопки виклику, хтось каже, це нормально, нормально. Якось в Одесу приїхав вранці, мені треба було -4 градуси, там ж вологість, холодно. І от треба було до аптеки, я ці 2 сходинки всього лише, цю кнопку, там виходить через пару хвилин фельдшер. Чи хто там, типу, каже, що вам треба, я кажу, мені треба то-то-то, зараз піду подивлюся, пішов подивився, виходить, да, є, мені треба 2, зараз піду подивлюся, пішов подивився, даю там гроші, скільки воно коштує, ну, коротше, 20 хвилин здачу, і це на морозі, типу, люди приходять, заходять, їм всього лише 2 сходинки, типу, в чому, якби, питання, от, і це тому кнопка виклику, особливо це взимку ти відчуваєш. Це абсолютно невесела історія, так. Як на мене, це більше абсурдна історія. Якщо говорити
про державні органи. Чи є певні державні інстанції, які повинні за цим слідкувати, які повинні за цим стежити? Чому? Ну, я зрозумію, що це добре, що це дає поштовх для створення таких організацій, як Доступно.UA. Але чи є державний орган, який має регулювати це? Було б класно, щоб не було потреби в таких організаціях і можна було займати собі там музикою, ще чимось, чим ти хочеш. От, насправді це департамент архітектури і будівництва, які затверджують проекти, це про будівлі безпосередньо. Uh-huh. Типу, якщо вони будуються, то мають бути повністю облаштовані і доступні. Також це і департаменти транспорту, і департаменти там, що там ще, тобто це, комунальні підприємства. Це не одна структура, ні, це, яка повинна? Ну, то, що ці державні будівельні норми, вони мають виконуватися усіма. А інше державні... питання, чому вони не виконуються, і хто за цим слідкує? Чому не виконуються? Так. Тут є кілька таких варіантів. Якщо про будівлі, тому що ніхто не переймається, а хтось закриває очі в державних органах і підписує, дозволяє ті проекти. Якщо з переходами, так само буває, або підрядники просто вже роблять переходи, там в них написано пониження, ну, його зробили, а те, що воно там над дорогою ще там сантиметрів 10, то їх вже це не колише. Не... Вони візуально видно, що от все як треба, як на малюночку, але те, що воно тобто не тобто часто впливає саме фактор такого холуйства зі сторони, ну, підрядників і виконавців. Навіть не в бізнесі, але більше дійсно, коли от роблять правильно, то коли замовник хоче робити правильно. В тому же Франківську департамент благоустрою, то вони, типу, роблять класні всюди і контролюють то все так, щоб було правильно, як треба. Дмитро, мене цікавить питання стосовно закладів громадського харчування. Як з ними в Тернополі в нас? Можна порадіти чи не варто? Прямо нас так печально про цю розмову, може про щось хороше перейдемо. Порадіти не можна, нема чому особливо. Складно все дуже. Не знайшли ми жодного, здається, жодного закладу, який повністю би був облаштований. Та й, в принципі, в ті, які навіть ми заходимо там поїсти, то також вони, ну, там тераса доступна, зручна, або іноді всередину ще можна зайти до вбиральні, там зазвичай сходинки і так далі. Щоб це не звучало, даруй, переб'ю тебе, як реклама, навіть Макдональдс у Тернополі не відповідає цим нормам. Чи ви, от, чи ви до речі, до Макдональдс зазвичай відповідає, а ми не були там. Не добралися. Не добралися там. За здорове харчування, я жартую, їмо і Макдональдсі теж, але... Добре, про курйозні випадки. Чи траплялися у вас такі ситуації у Тернополі, коли чи власники аптек, чи адміністрація, чи інших закладів конфліктно просто виходили до вас і це переростало в якесь дике непорозуміння? Ні, чи заважали вам проводити інспекцію? Такого прямо не було, тому що якби ми ж більшість інспекція закінчується в нас часто просто на вході на вулиці. Ти проходиш сходинки, і в тебе там, наприклад, там 20 пунктів, але в тебе сходинки вже є, якщо вони не промарковані, перше, останнє, все, мінус, пішли далі. І тому якби нам це дуже спрощує роботу в тому плані, що там опа, мінус, ідеш, мінус, і тобі не треба там заходити, перевіряти. З іншої сторони, дуже сумно від того, що все так печально, і коли ти там десь можеш хоча б десь зайти ще поріжок, поміряти ще щось, там записати, тому що висота порогів так само має бути максимум до 2 сантиметрів, допускається. Ну от, якось, ну такого прямо не було, тому що в нас досить... якби на вулиці більшість цього перевіряється, і а ті будівлі, які там перевіряються, дуже рідко виходить так, що нас ловлять. Нас ловлять, коли ми вже все перевірили. Типу, тобто що ви тут робили? Та ми йдемо додому. От. Якщо говорити про хороше, нарешті, так, наскільки велика команда доєдналася тернополян до інспекції? О, до речі, це дійсно хороше, особливо після Франківська. Десь близько 20 людей доєдналося і сходили, причому що 3 дні приходили там по 5 людей кожен день, типу до нас там, крім того, що зустрічі там на презентації проекту, власне цей проект називається Тостер, рейтинг доступності міст. От, то
було чимало людей, і ходили, і там і хлопець на колясці ходив, і дівчина з милицями, і вони все витерпіли. Ну як не те, що витерпіли, але ходили. Ну реально витерпіли, то що сонце таке пекуче було. Ми всі були там змучені, капець, але ходили, і видно, що переймалися цим питанням. Ну це круто, насправді. Це і на сам кінець, якщо брати якесь порівняння, що ми можемо зробити для того, щоб дійсно це місто стало доступне? От, припустимо, я чи кожен з нас на своєму місці, як ми можемо повпливати, які потрібно робити міри, вживати для того, щоб наступного разу, коли ти приїхав, сказав: «Вау, вау, який Тернопіль, Тернопіль класний. Що сталося?» Ну, в першу чергу, то підіймати цю тему і не спускати її, тому що якби від жителів залежить якраз те, що влада була в тонусі і тримала це питання в себе на увазі, тому що часом просто не добираються навіть до цього питання. І тому, якби піднімати це питання, коли бачимо якісь, ми навіть ходили з перевірками. Mm-hmm. До речі, ми цей проект реалізується за підтримки посольства Нідерландів. Mm-hmm. От і ходили з перевірками, побачили вас якраз Чорновола зараз реконструюється вулиця. Підійшли, бачимо там ті, хто там підрядники чи виконавці там і так далі. Ми одразу у вас тут там туди-сюди, тут перепад великий. Можете прослідкувати, щоб все було добре. На щастя, класно, ця реконструкція відбувається. Він каже, там у нас буде підвищений перехід, тобто тротуар там підвищений, навпаки, і дорога піднімуть. То це круто. Типу, ну коли бачите якісь реконструкції, запитуєте, а чи відбуватиметься там плюс. Щороку приймається бюджет міста, так. І тоді також це громаді треба контролювати то питання, а що має реконструюватися, як має реконструюватися, і вже в процесі так само подавати запити і в процесі долучатися до затвердження, до обговорення постійно проєктів і так далі. Так. Дмитре, куди збираєшся після Тернополь? Після Тернополя на 4 дні додому, а потім нарешті відпочити на тиждень до Норвегії. Мені подарували поїздку, тому що побачили, що я вже такий, типу, я вже там якось писав, що дуже тяжко все і це. От. Ну, а далі в Херсон, Миколаїв, у нас Біла Церква, там ще міста, Кам'янець-Подільське, Вінниця. Ну, це ж рейтинг 10 міст має бути протягом року. Він такий тестовий, пілотний. Ми дивимося, скільки це ресурсів має займати і так далі. Потім, крім того, що ми видаємо цей рейтинг, плануємо масштабувати його там на 100 міст протягом там 3 років після того, що зробити, і паралельно моніторити, щоб відслідковувати динаміку зміни міста. Uh-huh. Тому що навіть якщо ситуація в місті дуже там жахлива, наприклад, але можливо воно змінюється там на очах, так і наскільки швидко це, щоб міста між собою навіть могли порівнювати там і жителі міста. Типу, ми в таких самих умовах, але чомусь то місто змінюється, а наше ні. Ну, якщо заходити на вашу офіційну сторінку чи на сайт, там вся інформація відображається по містах, так? Там можна відслідковувати. Так, у нас на сайті, на Фейсбуці можна слідкувати. Зараз ми також з британцями оновлюємо свій сайт, робимо карту доступності міст. Тернопіль там зараз не входить, ми перевіряли просто немає. Для рейтингу, тому що фізично не вистачає сил ще фотографувати, але певен, що ті активісти, які долучалися до нас зараз в процесі, долучаться для перевірок, для того, щоб... Ну, бо те, що ідея в доступній є, також з самого початку була показувати об'єктивну ситуацію в закладах, тому що часом вони не відповідають нормам державним, але можна туди потрапити, скористатися вбиральною і так далі. Типу, не всім, але там кожен для себе сам визначить, чи достатньо йому 60 сантиметрів проходу, наприклад, чи ні. От. Ну і, Дмитре, дивлюсь, у вас на сайті є команда, яка складається також із регіональних. Тут є дівчинка «Доступно Львів», «Доступно Ужгород», «Доступно Дніпро». Так. Чи є хтось у Тернополі, хто від ім'я вас? Ім'я цієї людини ми хочемо знати. Зараз, ну, ім'я у нас є дуже, от ми познайомились, скажу, з дівчиною дуже хорошою Іриною, я не пам'ятаю її прізвище, а також Тарас, які досить активні тут, і ми сподіваємося їх залучити більш активно до команди в цьому плані. Тому, якби, ну, тому що це наша перша поїздка взагалі до Тернополя в рамках проєкту. Кажу, що подорожував в 17-му році, коли автостопом їздив, то до вас заїхав, також був і перед тим трохи бував, але
Якби я коли сам гуляю, то я гуляю, дивлюсь на місто і так далі. Коли з проектом я не помічаю бордюрів. Я кажу, я приїхав, я думав, в Тернополі все набагато краще якось. І був здивований, що стільки багато бордюрів. Але місто дійсно гарне, класне і то гарно. Ну, ми, направду, сподіваємося, що з кожним роком, з кожним півріччям місто ставатиме все доступнішим і зручнішим для усіх верств населення. Ми тобі хочемо подякувати, що ти сьогодні знайшов час, зранку прокинувся і завітав до нас. Дякуємо. Друзі, Дмитро Щебетюк у нас у студії, це наш перший гість, який розповів, чи є доступний Тернопіль. Поки що це не зовсім втішно, але сподіваємось, що наступного разу Дмитро приїде і посмішка з його обличчя не сходитиме, бо він скаже, що Тернопіль таки доступний.